Здоров'ячка бажаю, доброді. Як і обіцяв, ось ця латочка десь в районі 400. Варіанчик вже почав рости, але халепа трішки я спізнився. Можливо, навіть дозрів мещій. Подивимося. Дозрів так дозрів, нідок миші поїдять і таке інше. Значить, дивіться, трішечки розкажу для тих, хто вперше робить, для тих, хто робить вже сотий раз, можливо, поправлять. Значить, перший раз ми відходимо від краю, шукаємо, де вас там обніжок, у мене тут умовна межа між травою і орним. Зараз у мене найкращий варіант, я відкидаю землю з свого на обніжок, так? Ну, а з другого боку, тут у нас канава, відповідно, а город на бугрі, відповідно, буде так. Але кращий варіант, коли в нас іде рілля, то однокорпусним, хоч кінним, хоч мотоблучним плужком спочатку треба відвернути від обніжка, від межі. А потім розвернутися назад до обніжка. Для чого це робиться? Для того, щоб трава, бур'ян, який, можливо, є, можливо, немає. Ну, зазвичай від обніжка лізе пирій, ну, в більшості випадків. І, відповідно, відкинувши ту землю від обніжка, на зиму ми залишаємо невеличку ріллю. Там, де із обніжка, з межі не лізе в город, власне кажучи, пирій, так? Якщо він є, звичайно, якщо ж немає, то відкидає для того, щоб земля між обніжком і городом була постійно в розпушеному стані, тобто перегорювалася туди-сюди. В даному випадку, як ви бачите, красиво зеленіє в мене. Від свого городу до обніжку я кидаю, там камера, ну зараз я прямо стою, туди ж на бугор, там продовження того городу сходиться в мій город, начебто я не заліз ні туди, ні сюди. Тобто перший разочок я загнав плужок, плужок у мене пішов потім по тих налаштуваннях, яких було до того, коли я орав, ну, повністю закінчував, рілля в мене виходила так. Я викрутив, загнув до гори ніж. Для чого? Для того, щоб зменшити глибину уранки, тому що це перший раз. Відривається, ну, в даному випадку, то не багаторічний пласт, але все ж таки там уже трава почала рости. Відповідно, коріння багато, щоб мотоблоку не так було тяжко, я підняв його до гори. Ну, зараз я подивлюся, наскільки це, бо там он було 5 см, там вже 10, відповідно, далі б ще б залізло. Щоб не так тяжко мотоблоку було, я його задрав плужок до гори. Зараз подивлюся, наскільки це вирівнюється. Ну, а потім уже наступні рази виставлю, подивлюся, скільки мені треба. Чи на все. Чи на... Може, не так, і на все. Трішки, скажімо так, мілкіше. Все рівно цей город садить, ну, буряк, не знаю, в принципі, можна було ризикнути, але не хочеться, бо з двох причин, що може не вродити, а з другої, що його ще возити треба нагору, два бугри поповозиш. А якщо за умови, що він ще вродить, то мотоблоку довезеться попотягати його. Будемо щось сіяти, я так гадаю. Що ж, давайте я почну, а ви матимете якесь питання, задаєте. Ну, значить, приємного перегляду. Рушаємо. Так, трогаємося. Вмикаю першу. Ну і дивлюсь наперед, куди я його хочу вивезти. Ага, виліз плужок зовсім. О.
зовнішня нерівна. Є місцями плужок, не залазить в землю зовсім. Це, власне кажучи, порівняв. Тепер подивимося, що з цього вийде. Добавлю я буквально восьму частинку оберта. Ну і все. Так можна ходитися безпокійно. Пробуємо третій, тоді вже я буду карати, як воно повинно бути. Для даного плужка це якраз оптимальний варіант. Краса. А це я так і оратиму, трішки ще глибини добавлю, і все пойде. Коли ми шоби робимо ось цю сторону, отак я крутнувся. Да, оце ще раз я додав глибини півоберта. Так, ладно, пробуємо. Зазвичай після того, коли мордою падає, заводиться мотоблок із шкребу. Щоб цього не було, вал відбора потужності вмикаємо, ручку вижимаємо.
кидає плужок, звичайно, на третій швидкості. Гарно, але все рівно, як ви бачите, хвостики залишаються. Для мене, звичайно, не принципово. Для мене принципово зарвати на зиму, тому що то все, що залишається, воно, ну, як мінімум, присохне, навіть включаючи по той мішій, який є. А потім, звичайно, це все пропаде, перемерзне, і на весну буде нормальне поле. В тому році робив я, що я робив? Я залишав сидирати, на весну їх не було зовсім, ну тільки житовку з них особливо та й не було. Можливо, і був, ну, принаймні я не побачив. А це все таке. Ладно, орю далі. Це швидкість, звичайно, тяжко бігати на поблок водою все рівно. Грунт вже практично. Та ні, ще сирий є, але він сухий. І це ж таке саме. Ну що, як ви бачите, хвостики залишаються ось отонде. Даже на третій. Чому? Тому що вони довгі. Його кидає. Пригортає ідеально. Так. Якщо в порівнянні з тим, що я починав. Оце. То тут видно ряди. Там, де корпус проходив, там все видно. А тут видно тільки, тому що зелені смужки, а так нормально. Так що якось так. Ну нічого, це краще, ніж, вам скажу, залишати отаким його на зиму. Потім весною ладуємо дедаси, тому що тут дуже пізно просихає. Ну і фрезой, в принципі, можна на тих городах я робив, але все ж таки краще, коли плужок пройде. Тут участочок мокрий, зляжеться ґрунт, і буде все найкраще. Так що колеса, в принципі, працюють непогано. Лужок, якщо глянути з боку, то ось так чином воно виглядає таке. Зараз я поставлю камеру з боку. Подивимося, наскільки залазить в землю. І тепер же ж, коли глибше його в землю заганяєш, виходить, що по відвалам на всю ширину йде ґрунт. І відвали мало то, що швидкість велика. І плюс до цього ж ще ми додаємо те, що маса ґрунту йде, ну, збільшена при заглибленому уранні. І тоді прикидає повністю все так, як воно повинно бути. Так що і так гарно, і так гарно. Працюємо далі.
Ще в мене там ото посередині верба, верболос, ліс. Залишалося коріння. Відповідно, стоять на третій попасти коріння. Ну, смикно, не смикно, ну, не може. На швидкості позвизує і шкод. Це прогулянка над річкою. Це таке не робота. Зробив я гробик. Піднизилося тут сухо, з метр десь. Хоча болотина, казалось би, може, правда, що за глина. Там пісок так тримав. А, до речі ж, нарешті я на четвертий рік розорав цей пенюк. Ось він. Це те, що дотрухло. Є там ще. Де вона? Ось він. Вигнали його повністю. Коротше, трьохлятий. Залишати не можна, бо фриза буде кататися. Ладно, хай. Приїхав я перший рік з лопатою, а пройшов дощик. А тут грязина страшна. Довбався, брусив. Нарешті на четвертий рік вона мене само пропала. Так що це такий тракторець. Це собака ловив або мишей, або крота. Робити не бачив і зайнятися. Ну оце знову ж, оце 2 квадратних метри заливається водою. Його не засіять, не засадить. І потім ще ж і орається так же само, бачите, да, на орав, що бувало. Плуг не заходить. Но саме цікаве, це оце ось ділянка така, вона десь четверта часть сотки. Отут піаж стоїть
таке, як повинно бути, нейтральне. Ну, я так думаю, тому що завжди тут кукуруза родила, завжди тут був, навіть в цьому році ячмінь жовтий не стояв на ці латочки. І що там, соя була теж жовта не стояла. І саме головне, що пішов, галінцуга пішла рости якраз на ці латочки. Там далі галінцуги немає. Мишіда попадається сосонка. Ну, сосонки, я вам скажу, після того, коли я що там посипав, плюс ще кропив сою в цьому році ячмінь, сосонки хвоща цього польового поменшала набагато. Є, звичайно, але перші роки, коли я орав, то його просто це не ванилося. Нереально було розірвати кореневище. Ось воно, бачите, таке малесеньке, сухесеньке. Тобто гербіцид там придавив, тут придавив. І... А це все було сплетено кореневищем сосонки. І, звичайно, з цього гарного було дуже мало. Ну, власне кажучи, все. Один разочок я назад вернуся. Бо тут оралася, ну більше проходить не буду, один, дай годі. А як там уже буде сіятися, вже подивимося по факту. На все добре, бувайте здорові, оцінюємо, відзначаємо, головне, коментуємо. Акумулятор розрядився, мабуть, знав, що ще не все зробив. Саме головне, орав я рівно одну годину і ну, літра 800 мілілітра, літра максимум, навіть, мабуть, 800. У бачок я завжди не доливаю отуди вниз сантиметр, і десь сантиметр відбігло. Якщо врахувати, що з дна сіточки до гори під завіс 2,5 літри, то зараз іде десь. Ну, можна попробувати витягнути, звісно. Грязними руками сюди. Ну, вище середини. Мабуть, на сантиметр десь там, да? Сантиметр зрозходувало. Ну, не більше літри. Максимум, якщо 900 мілілітрів було. Ну, в принципі, як було на початку, коли я його купив, на годину роботи у мене йшло 800, при дуже тяжких таких роботах йшло літр, ну, по-моєму, літр ніколи не йшло. Так що це таке. Пройшов я, дорав. Ось отут, до речі, для ідеального одурюється теж. Двічі, тричі пройти треба відорати. І з тої сторони, з того боку, так же само відорюється. Але я не відорюю, коником я відорював. Це була там принципова позиція. А тут навпаки все. Чому? Тому що коли я обробляю цей шматочок, коником я пішки ходив. А тут треба мені сидіти на воску. І це сюди як заїжджаєш, воно кидає, і мотоблок кидає, і той самий кидає. А саме ще фрези ж тоді не було, під коня не придумали люди ще фрезу. А зараз під мотоблок є фреза. І відповідно края я проходжу декілька разів відфрезеровую. І в принципі ґрунт виходить, що там, що там, що там однаковий. Тобто, ну, я так вирішив для себе. Чому? Тому що мені простіше закривати вологу і, в принципі, обробляти ґрунт, так же саме ж виїжджати при посівах, при посадках і таке інше. Края я не відходжу. Боки відходжу і роблю канал бугор. Ну, в даному випадку тут у нас бур'ян як такий із зеленого, з зеленої маси не лізе. А взагалі там, де садяться культурні рослинки, не зернові, там я обов'язково це роблю. Якось так.
Тепер уже точно все. На все добре, бувайте здорові. Заходимо на канал, підписуємося, коментуємо. Все буде. Вперед.